Вивіз пластику в Тернополі доручили комунальному підприємству «Екоресурси». Зараз підприємство замовило спеціальні сітки для цих відходів. Кажуть, вирішити проблему дуже важливо, бо пластик найбільше забруднює навколишнє середовище. Першу партію контейнерів вже завезли на масив «Дружба». До нового року сітками для пластику обіцяють забезпечити усі двори Тернополя. На ціну за вивіз сміття це не вплине. Комунальне підприємство «Екоресурси» пластик не перероблятиме. Його вивозитимуть за межі області. На сьогоднішній день ведуться перемовини з переробниками пластику. І планується десь в кінці листопада підписати договір про здачу пластикових відходів з одних з підприємств України. Тобто на сьогоднішній день підприємство буде збирати ці відходи, сортувати його, тюкувати у відповідні тюки і відправляти на переробку. Один контейнер з пластиком наповнюється в середньому за 5-6 днів. За таким графіком і вивозитимуть відходи пластику у денні години в рамках робочого дня працівників підприємства. Сортування сміття у Тернополі планують розвивати і надалі. Діяльність підприємства буде направлена на створення максимально сприятливих умов для роздільного способу збору твердих побутових відходів. Тобто в майбутньому підприємство має в планах поставити додатковий контейнер для збору скла, а також картону.